Ви замислювалися, як з'явилися українські олігархи? Чому Україна, маючи величезний економічний потенціал, що навіть під час розвалу Радянського Союзу нам обіцяли, що ми станемо другою Францією? І чому так вийшло, що ми стали не другою Францією, а другою найбіднішою країною Європи? Ну а з цією бідністю, звісно, і політична нестабільність, війна і всі інші негаразди випливають, які ми пережили в останні десятиліття. Тому у сьогоднішньому ролику ми постараємося розібратися в такому процесі, як приватизація. Чи була вона потрібна? Чому пройшла так бездарно і чому з'явилися неймовірно багаті олігархи, а 95% решти населення перебувало завжди на межі бідності або навіть за її межею. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій Patreon і підтримувати вихід моїх роликів. Окрема дяка моїм патронам Валентину і Тетяні С. Чим більше патронів, тим частіше я буду випускати ролики. Наступним, до речі, буде ролик про Порошенка. Так. Я думаю, незадоволені правдивою інформацією залишаться всі. Тож вмикайте дзвіночок, щоб у прямому ефірі спостерігати, як у коментарях вибухатимуть від ненависті люди з різних таборів. Ну а зараз не затримуємося, ставимо вподобайку і давайте вже починати. Багатьом після розвалу СРСР було очевидно, що необхідні ринкові реформи. Ситуація в економіці була катастрофічна. Виробничі ланцюжки зруйновані, потрібно шукати нові ринки збуту, населення в боргах, в Україні дефіцит і бідність, а величезна частина української економіки базувалася на військовій промисловості, як і, до речі, більша частина економіки всього Радянського Союзу. А кому потрібна оборонка в таких кількостях, коли холодна війна програна і нові держави, зокрема і Україна, збираються жити спокійним і мирним життям за прикладом західних держав. Але щоб досягти такого рівня життя західних країн, потрібні були великі реформи і, звичайно ж, приватизація. Чому не можна було залишити підприємства в державній власності, наприклад, закрити нерентабельні, а відкрити на їхніх основі нові або абсолютно з нуля нові відкрити, які б належали державі? Зараз коротко поясню. Насамперед, державні підприємства просто неефективні. Оскільки умовний завод або фабрика належить державі, то можна сказати, що це підприємство належить усім і нікому відразу. Саме з цих причин менеджмент на таких підприємствах жахливий і працює не на благо і процвітання цього підприємства, щоб зростав випуск, якість продукції тощо, а спрямовані всі зусилля керівництва, щоб якомога більше вкрасти з цього підприємства. І звільненнями, наглядом або чимось таким ще – це ніяк не вирішується. Той самий приклад Радянського Союзу наглядно все демонструє. Ці наглядові органи самі перетворюються на корумповану клоаку, просто на один рівень вище від директора підприємства. По-друге, крім злодійства самого менеджменту, крали з підприємств і працювали неефективно самі працівники. А хороший працівник визначався лояльністю до керівництва. Цю лояльність директори використовували як козир у переговорах із вищою інстанцією. Тому що кому потрібні бунти, страйки і протести голодних робітників? А голодні вони можуть бути тому, що сам директор зарплату робітникам не виплачує, присвоює її собі. А сам директор буде говорити, що не доплатила, а вже ж цю зарплатню держава. А вільний ринок і конкуренція давали б амбітним людям свободу і можливість заробляти гроші, а відповідно і збагачувати державу. Крім того, прибутки призводять до залучення інвестицій. І як наслідок масштабування виробництва, що призводить до нових робочих місць. І як підсумок до ще більшого зростання економіки. Прикладом успішності навіть недорозвиненого капіталізму і ринку є, наприклад, кінець 80-х років у СРСР. Тепер необхідно було зробити так, щоб не тільки дрібні крамарі створювали добробут у державі, а й більші підприємства нарешті стали самостійними і, звісно ж, прибутковими. І рішенням цьому було роздержавлення підприємства або простою мовою приватизація. Але вже тоді більшість пересічних громадян взагалі були налаштовані проти приватизації, сприймаючи це як розпродаж батьківщини, а не як інструмент для покращення, зокрема і свого життя. Це була просто хибна думка, що нам показує подальша історія та приклади інших країн. І так насправді думали не тільки звичайні громадяни, а навіть перший прем'єр-міністр України Вітольд Фокін, який був обраний на цю посаду у листопаді 90-го року. Раніше він був головою Держплану та членом вищого ешелону комуністичної партії. Тобто ця людина все своє життя тільки і вчила щось про планову економіку, сама її конструювала, а про нормальний капіталістичний світ, який насправді є справедливим, майже нічого не знала. Намагання Фокіна зберегти контроль держави над економічною діяльністю, підтримати збиткові галузі промисловості і гарантувати соціальне забезпечення на рівні радянських часів призвели до гіперінфляції та різкого спаду виробництва. Окрім цього, його підхід створив численні можливості отримання ренти для керівників державних підприємств і бізнесменів зі зв'язками в державному апараті.
Тобто, по-простому, люди сідали на державні потоки, їх розворовували, а Фокін і команда давали все більше грошей на збиткове підприємство. Бо не можна, щоб люди залишалися без праці і грошей. А про ліквідацію цього підприємства я взагалі мовчу. Пізніше на місце Фокіна прийшов реформатор Кучма. На посаді прем'єра він пробув приблизно рік, але ефекту в приватизації так і не було досягнуто. У 92-93 роках було приватизовано всього близько 3,5 тисяч підприємств. Але все стало трохи змінюватися після того, як Леонід Данилович став вже президентом. Восени 94-го року було оприлюднено програму приватизації на 95-й рік, згідно з якою планувалося передати в приватну власність приблизно 8 тисяч середніх і великих підприємств і ще близько 20 тисяч дрібних, загалом приблизно 30 тисяч підприємств. А минулого року було передано лише 3,5 тисяч. Здавалось б, ось вона справжня швидка і тотальна приватизація, за прикладом Польщі, і все відбувається за порадами від провідних економістів світу. Але ні. Треба розуміти, що тривалий час в українському парламенті домінували супротивники ліберальних ринкових реформ. Колишні члени комуністичної партії, приховані лобісти проти олігархів або заможні власники неефективних підприємств важкої промисловості, так звані червоні директори. Ці депутати не голосували за реформи або з ідеологічних причин, або щоб зберегти можливість для себе чи своїх спонсорів і надалі заробляти на розкраданні держави, субсидій, дотацій та прямих вливань грошей у неефективні підприємства. Наприклад, у грудні 94-го року парламент під диктовку лівих фракцій, тобто соціалістів і комуністів, затвердив список 6 тисяч великих і середніх підприємств, які не підлягають приватизації, а наприкінці 95-го додав ще приблизно 2,5 тисячі. Таким чином, фактично, за межі програми великої приватизації було виведено більш як половину об'єктів оборонної промисловості, енергетики, транспорту, харчової та переробної промисловості і навіть телекомунікацій. Скажу більше, щоб максимально загальмувати невідворотний процес приватизації, ця група червоних директорів проголосувала в Раді за мораторій на продаж підприємств до 95-го року. Ось чому не потрібно сприймати червоних директорів як добрих, мудрих дідів, мужиків-господарників, які на ти з робітничим колективом і хотіли йому тільки блага. А при згадці конкретних прізвищ говорити про те, що це була мудра людина із розумним виглядом кивати головою, як робить на своїх інтерв'ю Гордон, коли пригадують якогось червоного директора. Ці люди не інтелігенція тогочасної України, а банда прото-олігархів, які тільки то й робили, що наживали на розкраданні державного майна, доводили підприємство до занепаду і витрачали державні гроші. Я вже ж вибивали собі ще більше субсидій через своїх лобістів у Верховній Раді. Але прикривали ці червоні директори свою діяльність, звісно ж, турботою про державу і тим, що підприємство не будуть розкуповувати китайці, англосакси та інші чужі. До речі, приблизно так, як усі ідіоти і говорили кілька років тому, коли запроваджували ринок землі. Через це земельна реформа виявилася куцею і недостатньою, але про це якось іншого разу. Так само сталося і з приватизацією. Прикриваючись турботою про громадян і батьківщину, червоні директори захоплювали підприємство повністю, та ще й майже безкоштовно. Оскільки частина підприємств, особливо найбільших із них, ставали власністю трудових колективів у лапках, а вже ж, і звісно, де-факто підприємство переходило до рук керівництва цих підприємств, то нерідко такі підприємства оголошували їхнім керівництвом нерентабельним і навіть навмисно доводилися до такого стану. Їхні активи знецінювали, а потім скуповували ті самі керівники або їхні структури за копійки. На думку аналітиків, тіньова приватизація такого роду застосовувалася практично на всіх великих підприємствах України. Але у 97-му році приватизацію за такою схемою, яку назвали через оренду з викупом, було зупинено. Однак до цього часу все, що можна було привласнити в такий спосіб, уже було привласнено. При цьому через спайку промисловості і депутатів та інших органів влади покарати винних за такі нелегальні схеми було неможливо. І чим значнішим були масштаби зловживань, то складніше було знайти і покарати винних, а якщо таке бажання і виникало, то тільки у двох випадках. Хтось не хотів ділитися часткою, або цей хтось вів надто самостійну політичну гру. Взагалі, на той момент це була не єдина схема приватизації підприємств і держмайна. Одним із найпопулярніших способів прихватизації було заниження реальної вартості об'єктів і змова з метою їхньої купівлі. В Києві, наприклад, оголошена балансова вартість нерухомості в 94-му році іноді доходила лише
до 2 доларів за метр квадратний. Виникали ситуації, коли об'єкти приватизували за ціною, яка в десятки і сотні разів поступалася їхній реальній вартості. Це давало змогу скуповувати приватизовані об'єкти просто за безцінь. Нерідко використовувався метод і фальшивого банкрутства. Керівники підприємств, контролюючи їхні фінанси, починали справу про банкрутство, після чого підприємство підлягало санації і подальшому продажу за безцінь. При цьому ініціатором банкрутства був кредитор, у ролі якого виступала структура, створена самим же керівником підприємства. А покупцями обанкрутілого підприємства – структура, створена тими ж керівниками або їхніми довіреними особами. Сам керував, сам взяв кредит, сам збанкрутував, сам купив. Геніально. І вельми симптоматичним є те, що сплеск справ про банкрутство підприємства 90-ті роки збігається із сплеском приватизації. Якщо в 93-му році в арбітражних судах перебувало лише 38 позовів про банкрутство, то в 94-му вже 194, в 95-му 2000, в 96-му майже 3 і в 97-му майже 7. Численні факти дешевих розпродажів державного майна послужили чудовим приводом для контрзаходів з боку противників приватизації. Згадуваний мораторій, зокрема, було запроваджено саме під приводом неконтрольованого розбазарювання і нерівномірного розподілу державної власності під час переходу до приватних рук. І аргумент цей був, якщо чесно, просто неспростовним. Бо, власне, все так і відбувалося. Мораторій хоч і ввели, але Кучма, як не дивно, незважаючи на те, що був сам червоним директором, стояв на тому, що приватизацію проводити потрібно. Звісно, і різні організації на кшталт МВФ тиснули на українське керівництво. Будь-кому, хто б подивився на справи в економіці, це було просто очевидно, що приватизація необхідна. Червоні директори просто вбивали економіку України та їх же власну годувальницю. Держава друкувала гігантські гроші, щоб видавати їх підприємствам, на яких люди не отримували зарплату місяцями або навіть роками. А гроші назад до бюджету не надходили, тому що все просто розкрадалося, і підприємства були нерентабельними. Це все розганяло інфляцію, і потрібно було щось з цим робити. Але, як свого роду компроміс, коли скасовувався мораторій, був введений новий метод приватизації, так звана ваучерна. Компроміс полягав у тому, що для дотримання якоїсь псевдосправедливості і перерозподілу ресурсів у цей складний час для країни потрібно було придумати такий механізм, щоб і звичайні люди без впливу і початкового капіталу володіли якимись підприємствами, хоча б частково, і потім могли отримувати з них дивіденди за те, що вони власники якоїсь там частки підприємств. І ось було виготовлено близько 50 мільйонів майнових приватизаційних сертифікатів. Згідно з урядовим планом, кінцевою датою отримання приватизаційних сертифікатів мав стати червень 96-го року. У засобах масової інформації розгорнулася масштабна просвітницька кампанія з метою пояснити суть і механізм сертифікатної ваучерної приватизації. Але наше населення, яке пасивно спостерігала за інтенсивним процесом привласнення державної власності, скептично поставилася до пропозиції стати власниками за допомогою якихось там сертифікатів. Процес їхнього отримання відбувався повільно, тому довелося перенести заключну дату їхньої видачі на січень 97-го року. Тобто пропаганда не працювала, люди не розуміли або не хотіли розуміти, що це і навіщо воно їм потрібне. І ось до кінця 96-го року було видано близько 80% приватизаційних сертифікатів. 5,3 мільйони українців взагалі не звернулися по них, і 2,5 мільйони їх не використали. Тобто загубили, використовували замість туалетного паперу або загардали в них, наприклад, воблу. Таким чином, сертифікатна ваучерна приватизація, по суті, не досягла декларованої мети. Мільйони українців не перетворилися на акціонерів. А ціна ваучера на чорному ринку, де люди продавали ці ваучери, легально продавати сертифікати було заборонено, так ось ціна була просто смішною, вона майже ніколи не перевищувало 10 доларів. Хоча на той момент це були, ну, досить непогані гроші. Сертифікати в масовому масштабі скуповували фінансові посередники, які, формально беручи на себе зобов'язання з управління сертифікатами, насправді здійснювали багатоступеневі махінації, внаслідок яких власниками підприємств, що приватизуються, ставав просто будь-хто, але не власник сертифіката. Так, наприклад, робили структури Коломойського, про якого був один із минулих роликів. Приватбанк заманював людей продавати їм свої
сертифікати, а точніше віддавати їх банку в користування, за що люди потім нібито отримували б незліченні багатства. Мені навіть до рук потрапили цікаві архівні кадри реклами такої махінації, де Вєрка Сердючка заманює глядача нести ваучери до найближчого відділення Привату. Цих відео немає ніде на Ютубі, тож можете перейти до мене в Телеграм, я їх там виклав, посилання в описі. Таким чином структури Привату акумулювали у себе мільйони ваучерів і потім за них отримали великі підприємства. А ті, хто їм здавав свої ваучери, отримали просто нічого. Взагалі це був цінний ресурс ваучер. Про ціну питання говорить той факт, що до 2001 року за сертифікати було продано 47% власності великих і середніх підприємств. Але якщо ви ще не забули про червоних директорів і комуняк, то ви можете подумати, а який їм був зиск знімати мораторій з продажу і дозволяти ваучерну приватизацію? По-перше, це виглядало як турбота про звичайних громадян. А по-друге, ці сертифікати видавали ж абсолютно всім, від дітей до людей похилого віку, і директори великих підприємств нерідко просто змушували своїх працівників і членів їхніх родин здавати сертифікати в користування директорам. А це іноді десятки тисяч сертифікатів, отриманих на рівному місці, за які потім і купувалися підприємства. Пограбування дрібних акціонерів і перерозподіл майна на користь великих відбувалося також через створення трастових пірамід, через навмисне знецінення акцій, через фіктивні банкрутства підприємств, які перебували в корпоративній власності, і просто елементарним ігноруванням права власників акцій на частину доходів, що, наприклад, робив, судячи з усього, сам Приватбанк. Також нерідко частка власників акцій розмивалася випуском нових акцій. Люди вкладали свої ваучери в якесь підприємство, їхня частка становила, наприклад, 30%. А потім керівництво за домовленістю, а вже з державним апаратом, випускало нові акції в таємниці від їхніх акціонерів, а їх вже купувало керівництво, розмиваючи тим самим частку людей і перетворюючи її, наприклад, з 30% до 3%. Разом з тим, дивідендів у майбутньому будь-який такий власник акцій отримував у 10 разів менше. Схожі маніпуляції проводили не тільки, щоб знизити частку власників акцій, якими були часто звичайні люди, робітники, наприклад, цього заводу, чи пересічні громадяни, але й державну частку в такий спосіб зменшували і повністю приватизували таким чином підприємство. Так сталося, наприклад, зі страховою компанією «Оранта», яку приватизували, так би мовити, повністю за допомогою випуску додаткових акцій. На це дали дозвіл державні чиновники. Виходить така ситуація, що держава обікрала сама себе. Також ще однією величезною помилкою приватизації були не тільки схеми отримання сертифікатів, а й те, які самі підприємства великим власникам ваучерів дозволялося купувати. Комусь перепадали абсолютно знищені і нерентабельні підприємства, які були і самій державі не потрібні і взагалі не приносили жодного прибутку. І просто не могли його принести. А хтось отримував у володіння саме ті підприємства, яких йому не вистачало, щоб закрити потрібні йому клітинки, як у грі «Монополія». Так, власне, і будувалися українські монополії, ну і, відповідно, олігархи. Можна сказати, що антимонопольного законодавства та органів просто не існувало. Ну і, звісно, корумповані наскрізь депутати не збиралися створювати правової бази, що давало змогу умовному Коломойському заволодівати таким підприємством, яке на його вже наявну фабрику, наприклад, постачало б дешеву сировину, за яку не потрібно платити. І при тому ти ще й володів, наприклад, транспортними системами і логістичними хабами, де все це зберігалося. Наприклад, якщо йдеться про нафту і газ. Взагалі про деталі схем про того ж Коломойського, що він не просто купував все підприємство, а захоплював їх, можете подивитися у мене у минулому ролику. Про інших топ-олігархів теж планую зробити відео, тож підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночки. Взагалі, незважаючи на описані труднощі і серйозні соціальні витрати, 95-97 роки стали переломними в процесі приватизації. Процес став уже незворотним, до нього долучилися, нехай і вельми своєрідно, навіть ті, хто спочатку його ж стримував. Це все ті ж самі червоні директори. Може здатися, що я увесь цей час у все відео лаю приватизацію. Але це не так. Вона була просто необхідна, але дизайн цієї процедури був не найвдаліший. А вдалі приклади ми обговоримо ближче до кінця відео. Але реально, навіть не дивлячись на всі проблеми, наприклад, мала приватизація, тобто купівля малих державних підприємств, магазинів, складів, кінотеатрів, кафе, барів, будь-що такого роду, або навіть трохи об'ємніше, як мала фабрика, були дуже успішною. У приватну власність перейшли 95%, тобто 46 тисяч малих підприємств. У 98-му, 93-му роках
Штатах у середньому приватизувалося приблизно 6-8 тисяч підприємств на рік. При цьому в хід пішли великі підприємства, обласні енергетичні компанії, транспортні підприємства, що, звісно, потрібно було зробити ще раніше, доки їх червоні управлінці остаточно не доконали і не зруйнували. Але найбільші об'єкти приватизації були вже остаточно продані тільки в 3-4 роках. Цю прискорену процедуру, за аналогію з економічним терміном «великий поштовх» або «стрибок», «бігпуш» англійською, прозвали «великий хапок». Її проводив Кучма під кінець свого другого терміну. І багато хто вважав, що в такий спосіб собі і своїм людям він забезпечував безбідну старість. Тому що саме в цей момент особливо активно збагачувався його, наприклад, зять Пінчук. Один із найголовніших олігархів сучасної України. Поряд із Ахметовим, Коломойським та Фірташем. Останній етап приватизації найсолодших активів вважався повністю корупційним з тієї причини, що приватизація була цільова. Такий варіант приватизації просто унеможливлював взагалі будь-яке змагання між покупцями. Якщо раніше, щоб отримати підприємство, потрібно було дати якомога більше за нього грошей або сертифікатів, то тепер це не було основною умовою. Усе тому, що уряд і фонд державного майна встановлювали свої рідні вимоги до покупців. Звісно ж, не без заносу потрібним людям валіз із готівкою. І ці критерії відбору були ну реально смішними. Наприклад, під час приватизації одного з найбільших в Україні металургійних комбінатів «Запоріжсталь», за однією з кваліфікаційних вимог зацікавлені сторони повинні були поставити заводу в минулому 700 тисяч тонн залізної руди. А для участі в аукціоні з приватизації найбільшого металургійного комбінату в Україні «Криворіжсталь» потенційний покупець повинен був виробити в Україні щонайменше 1 мільйон тонн коксу за останні 3 роки. Тобто ви розумієте, що таким критеріям міг відповідати тільки, наприклад, умовний Ахметов з його групою або якийсь інший олігарх. А критерій, що виробити 1 мільйон тонн коксу саме в Україні, взагалі виключав можливість іноземного інвестора прийти і взяти участь у купівлі. Під такі критерії у кожному випадку підходила виключно одна компанія чи людина. Могли б уже реально просто не заморочуватися і вказувати конкретні імена олігархів, яким мали перейти конкретні підприємства. Усе це відбувалося тому, що деякі олігархічні клани вже мали неймовірний вплив на політику, а отже і на ухвалення рішень. Наприклад, донецькі бандюки здобували дедалі більший вплив в Україні, і до листопада 2-го року вже мали представників на більшості стратегічних посад, зокрема Януковича в ролі прем'єр-міністра України. Тому і висувалися саме такі критерії для покупця підприємств, щоб вони задовольняли конкретні інтереси. У більшості випадків покупцем був інсайдер, наприклад, бізнес-група, яка фактично вже контролювала підприємство, хоч могла і не володіти контрольним пакетом акцій, як, наприклад, володів Коломойський, про що було в минулому ролику. Повторюся ще кілька разів. Коли він володів лише, наприклад, 20% акцій, але завдяки, по суті, рейдерському захопленню ставив свого директора в оглаві підприємства і робив для себе вигідні покупки продукції цього підприємства за заниженими цінами. А за завищеними це підприємство купувало у нього, наприклад, енергоносій, газ, нафту тощо. Наварювався таким чином він і на вході, і на виході. Найбільш показово можна вважати такі, але далеко не єдині історії тодішнього великого хапка. Навесні 3-го року було продано 25% пакет акцій Нікопольського заводу феросплавів. Єдиним реальним учасником конкурсу виявився невеликий банк, що належить зятю президента Кучми. Контрольний пакет акцій заводу було продано за 400 мільйонів гривень. І продали його консорціуму, контрольованому Інтерпайпом. При тому, що найближчий конкурент Дніпропетровська група «Приват» пропонувала за цю купівлю більше ніж 1 мільярд доларів, тобто більше ніж в 2 рази більше. До того ж, консорціум одержав право на управління державним пакетом акцій, теж 25%, який цього ж року був ним викуплений. Тобто розумієте, у кого були крутіші зв'язки, а це, звісно, що зятя Кучми, то і отримав найкращу угоду з приватизації. Ще один цікавий приклад – це те, що у 2004 році на основі спеціального закону, ухваленого Верховною Радою, у 2003 році було приватизовано державну акціонерну компанію «Укррудпром». Брати участь у конкурсі отримали право тільки ті інвестори, які вже мали у власності пакети акцій компанії розміром понад 25%. І в результаті підприємство поділили між собою Ахметов та група «Приват» Коломойського. Загалом в 2003-2004 році методами цільової приватизації перейшли у власність або під контроль найпотужніших фінансово-промислових груп найбільші видобувні металургійні та хімічні підприємства стратегічного значення. Чемпіоном тут був СКМ Ахметова.
тому що прем'єром був Янукович. Їм дісталося 8 підприємств, і одне Криворіжсталь було придбано разом з Інтерпайпом у складчину. Ця компанія належала Пінчуку, зятю Кучми. Індустріальний союз Донбасу розбагатів на 3 металургійні заводи, Інтерпайп на 4. Група Приват додала до своєї колекції 2 гірничо-збагачувальних і 1 залізорудний комбінат. Найпоказовішим і найцікавішим випадком є приватизація Криворіжсталі. Все тому, що є справжні цифри, скільки Україна втратила на такій корупційній та інсайдерській торгівлі. Тому цей випадок особливо показовий. Взагалі, на той момент ця приватизація вважалася досить успішною і принесла дуже багато грошей. Держава отримала 800 мільйонів доларів. Це була дуже велика сума, якщо дивитися на те, як приватизовувалися інші підприємства. Но процес приватизації проходив чомусь за зачиненими дверима. Депутатів, так само як і учасників конкурсу, не пустили в кабінет, у якому визначався переможець конкурсу. Тобто верхівка влади вирішувала, кому продати підприємство, працівники фонду державного майна забезпечували всі необхідні процедури, але всі прекрасно розуміли, що ці процедури носили швидше номінальний характер. Хочу нагадати, що батьком олігархату України вважається саме Леонід Кучма, бо саме при ньому олігархи прийняли сьогоднішній вигляд. Сподіваюся, ви це запам'ятаєте, а головне зрозумієте. Тому вся провина за це лежить тільки на ньому. У результаті такого великого хапка протягом 3-4 років усі активи виробничого ланцюга «Залізна руда», «Кокс», «Метал» опинилися в руках 4 фінансово-промислових груп, які створили вертикальні інтегровані металургійні компанії. Пізніше ці групи придбали або створили інші активи – банки, медіагрупи, компанії з виробництва товарів масового вжитку чи підприємства роздрібної торгівлі. І набули ще більшого політичного впливу. Це й були ті самі усім відомі олігархічні клани. СКМ Ахметова з Донецька, група Інтерпайп, це Пінчук, Кучма з Дніпра, ІСД, Індустріальний союз Донбасу та Рути, який теж походить з Донецька чи Маріуполя, та групи Приват, Коломойського, Боголюбова, теж з міста Дніпра. Про кожну з цих груп треба буде мені зробити окремий ролик. Також на початку 4-го року схоже, що Кучмі було мало такого нахабного розкрадання великих підприємств. Коли добігав в кінця його другий термін, він видав указ номер 144, який пізніше скасували, що дозволяв державному управлінню справами, це орган, який відповідає за державне майно, що використовується для обслуговування високопосадовців, здавати в оренду майно, яким воно керує, і вкладати його в спільні підприємства. У 4-му році, особливо наприкінці під час помаранчевої революції, державне управління справами роздали близько 200 об'єктів держвласності, зокрема готелі, санаторії та земельні ділянки. Водночас Державне агентство з природних ресурсів видали понад 500 ліцензій на видобуток корисних копалин. Тобто в останні роки свого президентства Кучма намагався вкрасти та роздати все, що тільки можна, до чого тільки могли дотягнутися руки. Така приватизація для друзів та приватизація останньої миті поглибила відчуття несправедливості у суспільстві. Новий уряд, який прийшов до влади у 5-му році за президентство Віктора Ющенка в результаті народного повстання, пообіцяв відновити справедливість. І Тимошенко як прем'єрка відповідала за процеси реприватизації. Але і тут не обійшлося без проблем. Вступивши на посаду, вона почала реприватизацію підприємств, якими володіли її вороги, а не усіх незаконно приватизованих підприємств, як повинно було бути. Дуже сильно постраждали Пінчук, Ахметов і Фірташ, і при цьому реприватизація не зачіпала Боголюбова та Коломойського, які підтримували помаранчеву команду грошима. Так ось і пройшла реприватизація Криворіжсталі, яка була доволі прозорою. Аукціон транслювався на живе по телебаченню та приніс бюджет аж 4,8 мільярда доларів. Купив Криворіжсталь, до речі, індийський консорціум. І я пам'ятаю, як по ТП говорили, що це розкрадання і розпродаж держави. А вже ж говорили на каналах Ахметова та Пінчука. Але було навпаки. Інсайдерська приватизація за рік до того принесла лише 800 мільйонів доларів, а реприватизація 4,8 мільярди. Тобто ціна при першому продажі була занижена. І це ми знаємо, так би мовити, ринкову ціну тільки одного великого підприємства. А скільки ж втратила держава від великого хапка часів Кучми і приватизації 90-х? Я думаю, це десятки, якщо не сотні мільярдів доларів, які держава могла витрати на соціальні програми, реформи, інфраструктуру, медицину та освіту. Саме для цього і проводилася приватизація в інших країнах. Такий її первісний сенс. Проблема, звісно ж, у дизайні самої приватизації, у тому, які методи використовували. Наприклад, всі інші методи, крім відкритого аукціону, де єдиною умовою був би варіант, хто більше заплатить,
потрібно було відкинути на смітник. Тому що ефективність аукціону, відкритого для інвесторів з усього світу, ну може крім росіян, показала ефективність і на прикладі Криворіж Сталі, і на недавньому прикладі, коли продавали готель Дніпро. У 2020 році під час аукціону готель продали в 14 разів дорожче, ніж було призначено спочатку. Ось що конкуренція чесна і відкрита робить із людьми. Звичайно ж, неважливі права власників, чесні суди, ну і щоб держава не складала списки, що можна купувати, а що ні. І не запроваджувало мораторії. Тільки заради особистого збагачення, яке було в нас у 90-х. А звичайні люди просто спостерігали байдуже і вірили в старі байки про розпродаж держави іноземним компаніям. Що це погано, що англосакси залишать усіх без роботи. Саме на ці настрої і спиралася корумпована влада, коли провертала свої схемки вже справжнього обкрадання країни. І в підсумку ми отримали кліку олігархів, яка труїть нам життя вже стільки років. А отриманий за рахунок таких схем капітал олігархічних кланів практично увесь ішов за кордон. За підрахунками експертів, тільки на середину 90-х років з України було вивезено приблизно 25-50 мільярдів доларів. Хоча по офіційним даним ця сума не перевищувала лише 1 мільярду. Тобто і зараз 50 мільярдів – це ну дуже велика сума. Це річний бюджет України. А на той час вона взагалі була астрономічною. Так там не тільки гроші олігархів та червоних директорів, а й гроші більш-менш адекватних бізнесменів. Але це вже інше питання хворої податкової системи. Ну щоб ви засмутилися ще більше, то я вам нагадаю, що держава давала олігархам зростати не тільки тому, що віддавала їм підприємство за безцінь. Наприклад, свого часу було прийнято такий закон про проведення економічного експерименту на підприємствах гірничо-металургійного комплексу України, що діяв з 99-го по перший рік, і який знижував ставку податку на прибуток для металургійних комбінатів з 30% до 9%, а екологічний податок знижував на 70%. А усі податкові борги, які накопичувалися в цих комбінатах до 99-го року, були просто списані. Тобто великі економічні групи лобіювали собі ось такі преференції через Раду. А звичайні люди за це все платили. Також був такий закон про впровадження спеціальних вільних економічних зон. Закон ухвалили ще у 92-му році, але вони розрослися як гриби у 98-му, коли багато бізнесменів прийшли до парламенту і почали лобіювати ухвалення окремих законів для кожної вільної економічної зони. І до третього року спеціальні економічні зони займали 10% території України і надавали звільнення від сплати податку на прибуток, ПДВ, імпортних і експортних мит. Обсяг податкових пільг сягав 3-4% ВВП. Їхній обсяг поступово знижувався переважно в обмін на підтримку, якої Україна регулярно потребує від МВФ та інших міжнародних фінансових установ. Тобто в державі, поки не прийшли західні партнери, все робилося лише для олігархів. Та і зараз, в принципі, так само робить. Але чому ж саме у нас все так погано? Може, інші країни генетично від нас відрізняються? Може, вони особливі? Або, точніше говорячи, особливі ми, раз, наприклад, у наших сусідів все склалося. Давайте подивимося швидко, наприклад, Польщі. У серпні 90-го року польська держава була власником майже 8,5 тисяч підприємств. Сьогодні під прямим контролем держави залишилося лише 41 підприємство, і з них працює тільки 19. В Україні, м'яко кажучи, все не так добре, і державних підприємств ще тисячі, які ми з вами утримуємо з наших податків. Приватизація та комерціалізація державних підприємств були одним із елементів шокової терапії Лешика Бальцеровича. Завдяки широкомасштабній приватизації держава змогла забезпечити суттєві надходження до бюджету в дуже складному з економічного погляду періоді та позбутися величезного баласту неефективних та неприбуткових підприємств. Протягом перших 5 років до 95-го року було змінено структуру власності 2,2 тисяч підприємств, а майже 1,4 тисячі найменш перспективних було просто ліквідовано. Плани реструктуризації деяких галузей спричинили суттєвий опір робітничого колективу, але процес продовжувався. В нас же усі потакали недолугому електорату, який тільки що і чув 70 років до цього про п'ятирічки та ефективну державу, а вільний ринок сприймав як щось погане. Також комерціалізація дала поштовх розвитку Варшавської біржі. Нині це одна з ключових бірж регіону, і її об'єм приблизно 225 мільярдів євро. А в Україні біржі все ще немає, і тому ви не можете проінвестувати свої гроші і купити якусь маленьку частку української компанії. І треба ще розуміти, що у стратегічних підприємствах, насамперед у сфері енергетики та важкої промисловості, держава Польща зберегла контрольний пакет, а для кращого залучення капіталу частина акцій
акцій обертається на біржі. Це стосується, наприклад, польського аналогу українського НАК «Нафтогаз», польської енергетичної групи чи інших компаній у галузі енергетики. Але навіть іноді відбувалося таке, що спочатку частина акцій продавалася на біржі, а коли зацікавленість інвесторів ставала високою, держава продавала приватним інвесторам також і контрольний пакет акцій. Тобто вони не тримали величезні компанії у державній власності. Таким чином, наприклад, був приватизований один з найбільших і найстаріших польських банків – ПКО. Це саме нам треба зробити з приватом і продати його ефективному власнику. Але бажано вже ж не олігарху з України. Може якомусь там Райфайзену чи щось таке. Вихід на біржу дозволяє залишити приватний, у тому числі міжнародний капітал, який необхідний державним підприємствам. На початку нульових Польща приватизувала металопереробні заводи, які не витримували ніякої конкуренції на ринку та вимагали суттєвої капіталізації. І, наприклад, одним із нових власників Гути Чинстахова став Український індустріальний союз Донбасу та Рути. Як бачимо, і тут не обійшлося без українських олігархів. Але там вони ефективний власник, який дотримується законодавства країни, а у нас сидять у тіні і керують державою собі на користь. А чому так сталося у Польщі? Все доволі просто. Польща набагато менше часу і на більшій дистанції від центру побувала під червоною чумою. Саме червона чума, в свою чергу, і породила настільки безпорадний менталітет людей та знищені відкриті інститути, якщо вони взагалі були хоча б на якомусь рівні розвитку. А також породила Коломойських, Пінчуків та інших. А в Польщі ці інститути були, інститути підприємства, дрібні лавочники, як то кажуть. Земля належала людям і був ринок землі, якого в нас не було, я вам нагадаю, до 20-го року. А у них був за часів радянських. Нам це все з вами треба розуміти і будувати інститути, які будуть ефективні, які вже є в інших країнах. І насправді такі олігархічні інститути, які ми маємо зараз, хоча вони і недолугі, але більш ефективні, ніж то, що є, наприклад, у Білорусі, де олігархів взагалі немає. Їм доведеться зіткнутися ще зі своєю шоковою терапією, приватизацією та організацією нормальної економіки, тому що там багато підприємств державні, ефективних нуль, а країна живе за рахунок нетехнологічного експорту і подачок з Кремля. А ми після війни набагато швидше покрокуємо у світле майбутнє здорового капіталізму, тому що перші півкроку ми вже зробили, хоч вступили, звісно, в лайно у вигляді олігархів. Але вектор руху так чи інакше вже закладено. Я про світле майбутнє не вигадую. Про це говорять безліч досліджень найкращих економістів у світі, які своїми дослідженнями демонструють позитивний вплив приватизації на рівень ефективності підприємств. Навіть в Україні, де вона була проведена чорт знає як. А якщо продавати підприємство іноземцям, а не нашим олігархам, і робити все по відкритому аукціону, то судячи зі звітів цих досліджень, ефективність такого підприємство стає вищою на 22-40%, а не на 15-17%, якщо продають внутрішньому інвестору. Тому, дорогі друзі, у яких прокотився холодний піт по спині, коли в ролику про Коломойського я згадав, що Укрнафту потрібно продати Шеллу або БіПі, ви, будь ласочка, повивчайте питання і не транслюйте радянські міфи в маси. Саме на таких хибних думках і зіграли наші можновладці в 90-х і нульових. Назви цих всіх досліджень я вам напишу в описі під відео, а повний список всіх інших джерел у мене на Патреоні. Тож можете підтримати мій канал копійкою і заодно просвітитися, прочитавши матеріали, і зробити свої власні висновки. Ну і ставте мені вподобайки, будемо бороти радянську олігархічну чуму разом. Пишіть коментарі, можливо, у когось із вас був досвід приватизації за ваучерами, або у вас ошукали реклами Приватбанку сердючкою. Я читаю всі коментарі. Ну і обов'язково підписуйтеся. Думаю, що наступний ролик буде про Петра Олексійовича Порошенка. Так що буде цікаво. Ну а поки що, до зустрічі.